Як розвивати туризм, приваблювати до свого краю мандрівників, ну і, звісно ж, заробляти на цьому гроші. У громаді Старої Ушиці активно працюють над такими ініціативами, зокрема, уже готують туристичний веломаршрут. І більше про такі ініціативи і про розвиток громад будемо говорити із Сергієм Толстіхіним, засновником проєкту «Зелений туризм» у громадах Хмельниччини і експертом із розвитку територій. Доброго ранку. Дякую, що завітали в нашу студію. Одразу запитання, що саме за проєкт, трішки детальніше ми розкажемо про це, щоб глядачі були, знали про що це. Той весь досвід, що ми назбирали, мандруючи по Європах, ми вирішили, що далі ми нікуди не мандруємо, поки ми тут щось не зробимо. І ми вже протягом певного часу хочемо зробити так, як в Європі вони відпочивають. Ми виявили давно вже таку проблему, що в нас та й туристів, особливо внутрішніх, нема. Біда, бо хмельничани знають Кам'янець, Меджибіж і все. А в нас місць дуже багато цікавих, і немає так, якби такий менталітет такий, що там краще на дивані на вихідні полежати, ну максимум в парк погуляти. І, на жаль, переважна більшість, ну, це відпочинок. Ну і інфраструктури теж так, не зовсім є. Так. Тобто, з одного боку, місцеві жителі не дуже знають, що, виявляється, є цікаві місця, але з іншого боку, є такі глобальні питання, як інфраструктура, ну та сама Стара Ушиця, ну там дорога жах. Добре, щоб була вже новина, що нарешті так, вже є. Так, добакути маючи ремонтувати дорогу. Так, дорогу. Це супер-супер важливо. З іншого боку, та й громади не завжди готові. Тобто, багато громад, хоча вони декларують, що розвиток туризму входить в їх там стратегічні цілі, вони проводять цілі там сесії стратегічного планування, визначаються в своїх стратегіях, але дуже часто вони не опрацьовують такі якісні, цілісні туристичні продукти, не аналізують цільову аудиторію, під цю цільову аудиторію його не модифікують, взагалі не думають про іноземного дуже часто туриста. Ну і, власне кажучи, одна з дружніх нам громад, дуже класна, Стара Ушиця, виявили таке бажання, ми з ними вже тривалий час дружимо. Тобто вони були ініціатором? Пілотний проєкт, так? Так. Ми зустрілися на одному тренінгу, потім я до них їздив. І дуже класні люди, і регіон дуже класний. Тобто Дністер, і ми придумали таку концепцію, що будемо створювати, власне, такий грінвейс, зелений маршрут. Ми його назвали дуже цікаво «Легенди Пониззя». Цей регіон називався Пониззям, наприклад, там колись от вважалося, що там центр відьмацтва. Йо-моє, ніхто про цього не знає. Якась локальна кухня, там в них є суперприкольні страви, юшка стараньки. О, це взрив мозгів, що це таке, як це так? І ми зараз працюємо над тим, щоб створити такий цілісний туристичний продукт, це зелений маршрут, щоб на нього, місцеві відпочивальники, які їздять на Дністер, відпочивають. Влітку не секретно, звісно, тут Бакота – це така певний бренд. Погодьтеся, що, наприклад, Буковель ми знаємо. Так. Це такий наш Буковель, коротше кажучи. Бакота на слуху. Люди знають тут Бакота. Так, на слуху тільки важко доїхати. Так, важко доїхати. Це речі такі більш глобальні, на які ми менше маємо впливу. Але навіть коли доїжджають, виявляється, що там на тому Дністрі робити. Ну, не буду казати так банально, що випити і покупатися, але, на жаль, дуже часто люди… Погуляти, подивитися. Так, вони досить примітивно там відпочивають. І вони з ту саму Стару Ушицю толком і не заїжджають. А там багато, ми, власне, вже там назбирали в районі 15 цікавих туристичних місць, а народ взагалі про них не знає. З іншого боку, а звідки вони мають знати? Нема ж пропозиції. Тобто ми хочемо поєднати туриста, відпочивальника на Дністрі і з цими цікавими місцями обіграти їх все в одну легенду, легенди. Так проект називається «Легенди Пониззя». І мотив такий, щоб люди, які там покупалися, відпочили, випили, і от вони там на четвертий день думають, чим би зайнятися, і вони в цих їхніх дачах, садибах мають таку пропозицію, що ви можете взяти в оренду велосипеди, і ось 15-20 кілометрів ви можете проїхати, заїхати туди, заїхати до Миколи Продивуса, який вирощує лікарські трави, він проведе вам екскурсію. Він відкриває заклад, який теж ми придумали концепцію трав'ярня. Всі знають, кав'ярня, п'ють кави, а там де трави, йому це трав'ярня, тобто місце, де людина може насолодитися лікарськими рослинами, випити чай, сам скомпонувати собі свій чай. Затишна атмосфера, тепло, пахне цими травмами, я там був, там просто неймовірні такі запахи. Далі поїде там до пасічників, апітерапія, полежить з бджолами, відпочине, тобто є безліч цікавих місць. Подивиться там печеру, подивиться
схорон, де партизани там були. Ну дуже багато цікавого. Як відповідно, будуть люди про це дізнаватися, так, щиро скажи? Ми проаналізували декілька цільових аудиторій. До кожної ми будемо говорити іншою мовою. Ті, що відпочивальники там, бо проблема яка? Якщо от взяти жителя Хмельницького, ну та сама дорога, туди добратися, ну навряд чи, от просто людина на вихідні, нещасне дві маршрутки їде, тим паче з велосипедом, то ніколи в житті то не візьмеш його з собою. Тобто тут важко, поки не буде хорошого сполучення, важче. Тому ми в першу чергу орієнтуємося на тих, хто в сезоні вже там. І ми будемо, оцей маршрут, по-перше, буде встановлюватися мережа інформаційних стендів. В таких місцях скупчення буде... Там буде перелік місць, куди... Так, це буде мапа, на мапі буде показана точка, ви зараз тут, і запропонований нами маршрут. Ясно, що людина не може там ідеально ним пересуватися, може, як і завгодно, але ми опрацюємо так, щоб він був найбільш оптимальний. Частину може пішки, частину може на велосипедах. Власне кажучи, ми будемо говорити з власниками цих садиб, дач, щоб вони таку інформацію в себе розмістили. Це будуть буклети інформаційні, теж з мапою. Відразу плануємо виходити теж на туриста з обласних центрів наших. Тут трошки інше буде, бо тут треба зрозуміти, чим його мотивувати, щоб він цими непонятними дорогами і непонятним транспортом туди добрався. Теж будемо думати про іноземного туриста, оскільки мої багато друзів, тих самих поляків, вони виявляють дуже великий інтерес до Дністра. В Польщі толком нема схожих річок, тобто в них все так досить просто, щоб каньйони були. Навіть якщо говорити район Дністра, ну, підемо в Тернопільську область Заліщики, там є оця така відома така петля, так? Там же це був курорт польський. Тобто в поляків не було свого середземноморського клімату, у них Балтійське море, там холодно. Куди їхати? І вони всі в ті часи їхали, наприклад, в ті самі Заліщики. Там була залізниця прокладена, швидкісна зі Львова. В нас теж не гірший клімат. Ясно, що трошечки важче добратися, це певний мінус. Але якщо зроблять дорогу, наприклад, з того самого Кам'янця, то можна трошки красти в Кам'янця туристів, які доїдуть в Кам'янець, вони там побули, а ми їм бах, тут народ, тут годинка часу, і ви вже можете отаке побачити, що в нас є. І ми будемо трошки кам'янецьких туристів теж красти. Але тут треба дорога. А за скільки часу реально відвідати, наприклад, візьмемо один день, за один день реально скільки можна відвідати місць? Насправді всі. За один день. Бо це досить, наш маршрут, він такий дуже локальний. Компактний. Так. Єдине, що якщо ми будемо запрошувати туриста там з обласних центрів чи за кордону, ми відразу будемо пропонувати дводенний маршрут. Обов'язково мета, щоб вони десь в цих садибах все ж таки ніч переночували, бо тільки тоді вони стануть справжніми туристами. Щоб вони спробували, ну, навіть та сама гастрономія, насправді в тих дачах взагалі толком немає ніякої гастрономії, вона або дуже дорого, або її взагалі немає, будь ласка, кухня, готуйте собі. А ми зараз теж будемо працювати з підприємцями тими, щоб вони вводили певне меню і щоб розкручували певну там фішку. Всі ми знаємо там львівські круасани. Давайте зробимо дністровські хот-доги з оселецем чи з кимось карасьом у фритюрі, якісь такі цікавинки, щоб вони були на слуху і про них всі говорили. А ось, до речі, цей зелений туризм, так і зелені садиби, це мова йде про вже існуючі там якісь курортні такі місця, маленькі готелі, які вже і так приймають людей, чи це буде мова йти і про оселі звичайних пересічних жителів, ось громади, які хочуть до такого долучитися, там, можливо, не мають котеджів чи ще чогось такого, що запропонувати туристам, які до такого типу відпочинку звикли. В своєму районі Дністра вони вже історично там звикли приймати туристів. Тобто, зазвичай, вони вже там якби навчені. Але дуже це цікава тема до менш розкручених регіонів. Якщо піднятися вже трошки північніше, ну, та ті самі самчики, наприклад, то там взагалі, там туди не їдуть, то не Бакота, наприклад, навмисне. Але якщо приїхати в самчики, ви захочете переночувати, то нема де. Ну, так. Старкон, їде в Старокостянтині, там якісь готельчики є. Але насправді в самих самчиках є жіночки, які приймають, але вони страшно того стидаються, і вони бояться, бо то якісь субсидії заберуть. Насправді такий справжній сільський зелений туризм і справжня сільська зелена садиба – це не стільки такий окремий бізнес, коли ти будуєш собі типу міні-готель, а коли ти дійсно в себе, в своїй, умовно, хаті, приймаєш там, ну, по європейських нормах до 10 людей ти можеш прийняти взагалі без оподаткування жодного. І оце справжній сільський зелений туризм.
туризм. І коли житель може відчути якби, життя таке сільське, але, звісно, таке більш-менш облагороджено, щоб ну, якісь були вже умови певні. Того ми комплексно працюємо, ми проводимо, у нас є навчання, багато вже ми його проводили декілька раз. По навчанню власне сільських жителів, що люди, ви не тільки можете думати, де ж мені субсидію взяти, пенсія маленька, заробляти гроші. Є люди, є які їздять. З одного боку, туристи бідкаються, що ми приїхали, а ми не маємо куди потратити гроші, бо вас і ні переночувати, ні поїсти, нічого. А з іншого боку, ті самі люди, які там живуть, так, кажуть, а в нас немає грошей, дати субсидію, де їх заробляти. Ну, йо-моє, треба з'їдати, то от ми пробуємо. А хто допомагає вам у реалізації даного проекту? Ну, насправді в нас якби є декілька організацій, які вирощують це все. З одного боку, це ну, і агенція сталого розвитку «Астар», вона про це думає. З іншого боку, спілка сприяння розвитку сільського зеленого туризму. І я є регіональним представником Хмельницької області. І, звісно, що... Ну, дуже важливо, коли ініціатива йде саме з громади. Бо коли зверху їм кажеш, вони такі, типу, ніби не проти, але нічого самі не роблять, то воно так важко заходить. Але коли вони, от сьогодні ми після ефіру маємо зустріч з ними, приїжджає голова ОТГ і їхні працівники, самі виявили ініціативу, ми приїдемо і давайте сідати і вирішувати, ну, знову ж таки, тою дорогою доїхати там до Хмельницького, це не так просто. Окрім Старої Ушиці, хто ще активно займається, і які громади хочуть розвивати у себе ось той зелений туризм, внутрішній туризм? Ну, громад багато. Я скажу, ті там, де ми долучені, бо ми зараз ще активно працюємо з Сатановим, бо Сатанів має схожу ситуацію, бо там курортна зона в плані санаторіїв. Люди приїжджають, щоб лікуватися водами, вже вони є там, але теж мало виходять і мало дивляться сам Сатанів, і ми для них розробляємо теж зелений маршрут. Він буде... буде два їх, по суті. Один менший, більш такий по місту, бо відпочивальники в санаторіях – це переважно люди, ну, теж похилого віку, але ну, явно не така супермолодь, тому їм там вирушати на цілий день на велосипедах буде важче. Але найцікавіше, що ми хочемо зробити там штуку, яка буде називатися «Велоквест». Тобто не просто, ми зараз взагалі якби започатковуємо таку штуку, яка буде, ну, квестінг, як альтернативу традиційним екскурсіям. Я це, в мене самого це давно проблема є, бо я ну, не переношу традиційних екскурсій. Коли мені кажуть про 500 разів якогось короля Людовіка, який там 500 разів ту тисячну церкву побудував, в мене воно все повз мозок вже проходить. Тобто я приїжджаю більш за якимись такими враженнями, мікровраженнями, посидіти каву попити, поспостерігати, десь залізти в якусь таку штуку. А якщо це зробити в формі змагання, а якщо це зробити в формі розгадки різних загадок, пересування від точки А в точку Б, принагідно вивчаючи історію, але вже є запал, вже є гра, то це зовсім інший ефект. І ми, власне, розробляємо для Сатанова такий велоквест, який буде називатися «Шлях Бобра». Ми вже видумали цілу історію. «Шлях Бобра». Так, там є історично спокон віків, живуть бобри, які є насправді хранителями цієї землі. І, власне, молодий бобер Мартин, він перед тим, як стати королем цього бобрячого царства, має пройти цілий шлях випробування таке Сатановим. Йому там будуть заважати різні антигерої і, власне кажучи, учасники квесту мають фактично втілитись в нього і спробувати цей шлях пройти. І якщо успішно тоді проходять, то все гуд. Як цікаво. І такий, да, і такий, як альтернатива. І під це вже сміливо можна запрошувати жителів Хмельницького. Їздять в Вінницю на фонтани, давайте гнати в Сатанові проходити легендарний шлях бобра. А ось коли це, до речі, буде? Уже до цього літнього сезону так, встигнете запустити? Так, ми хочемо запускати на цей сезон. Чудово. І про ще кілька ініціатив, я знаю, також вони є, зокрема, це велоініціативи, які називаються «Друге життя для велосипеда» і також «Сліпі на тандемах». Що це за ініціативи? Я так розумію, більше на Хмельницькій. Так, ми ще маємо ряд таких соціальних ініціатив. Зараз робимо перше, вже фактично з лютого запускаємо акцію, яка називається «Друге життя для велосипеда». Яка логіка, що є ряд сімей неблагополучних, які не можуть купити велосипед. З іншого боку, є багато сімей, які там купили своїм дітям велосипед, діти виросли, велосипед вже маленький, і стоїть на балконі чи в гаражі, пилиться, і не продати його, не викинути, не ясно що. То ми хочемо запропонувати, люди, якщо у вас є велосипеди, не потрібні, в різному стані ремонтопридатності, тобто хтось тільки колеса накачати вже готовий, десь щось поміняти, то ви нам їх віддаваєте,
Ми зараз, власне, працюємо з веломагазинами, ми зробимо карту, куди можна здати ці велосипеди. Ми їх відремонтуємо, частину велосипедів відремонтують веломагазини, як соціальний свій внесок, mm-hmm. частину ми відремонтуємо, у нас є вже ряд волонтерів, які готові це зробити, і подаруємо їх, ми плануємо до 1 червня, до Дня дитини, подарувати їм їх малозабезпеченим сім'ям. Але навіть далі, після закінчення цієї акції, вона буде постійна, тобто постійно протягом року можна буде нам велосипеди віддавати. Друга ініціатива виникла, як ми влітку з Юлією їздили по Європі, ми ночували в місті Бремен в такого сліпого німця, який сказав, що він там тисячі кілометрів не їздив. А я такий, як? Людина сліпа, не зряча, а він їздить на велосипеді тандемі. Спереді зряча людина, а ззаді він. І я думаю, йому, це ж геніально. Це ж класно, це ж люди незрячі, вони мають обмеження в плані пересування по місту, не говорячи про мандри. Я відчув прямо місію, що треба таке спробувати зробити, і ми зараз будемо, ну це трошки інакше буде, бо треба десь велосипеди тандеми взяти, їх нема. Ми будемо проводити краудфандингову кампанію, збирати кошти. Тобто ми оголосимо, що ми збираємо, ми хочемо назбирати кошти на 5 велосипедів. Ми вже зустрічалися з спілкою УТОС, вони дуже в захваті від цієї ідеї, в них є дуже багато і молоді, і такого старшого віку, люди, які активно хочуть мандрувати, вони сказали, проблем з людьми в них не буде. І, ну, буде проблема назбирати ці кошти. Ми будемо сподіватися, що нам вдасться. Так, сподіваємося. Да. Дуже гарна ініціатива. Дуже гарна ініціатива, так. Справді круто. Сергію, дякуємо, що сьогодні прийшов до нас, розповів і про зелений туризм, і про інші ініціативи, які будуть пов'язані із веломандрами і будуть втілюватися, зокрема, на території Хмельниччини. Нагадую, ми сьогодні спілкувалися із Сергієм Толстіхіним, відомим усім мандрівником і тепер уже експертом з розвитку території і ініціатором проєкту «Зелений туризм» у громадах Хмельниччини.